мама і тата, за любов, доброту, теплоту та смачну їжу. Ми любимо вас, Вітя, Ліна, Саша, Чібісові. Це Саша, Вітя, Аліна, Оленка та Денис. Вони зростають у прийомній родині Чібісових у селі Стовпів Чуднівського району. Ось так вони подякували батькам, які замінили їм рідних тата і маму. І подарували власні рукотвори. А ось вони для своїх батьків та всіх присутніх виконують концертні номери. Усі пісні про маму. Все, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої. А це вже їхні прийомні батьки розповідають про своє щастя в дітях. Це збірка віршів «Україна для Бога». Це написала наша старша донька. У родині Чібісових разом із власними зростає 10 дітей. Ми дуже дякуємо Богу, що ми впали в цю сім'ю. Це дуже велике благословення на нашу сім'ю. Створити сім'ю була давня-давня мрія. Ну, я так вийшло, що у більш молодші роки не вийшло. І мені це приємно, що діти не забувають, що вони розуміють, що ми не їхні рідні батьки. Ну, вони відносяться до нас дуже добре. Вони нас люблять і ми їх. У нас взаємна повага і любов. А це вже інша прийомна родина, яка утворилася лише кілька місяців тому. Ну, так як нам Бог не давав такої можливості, ми вирішили, що треба подарувати тепло, любов, навчити щось, віддати всього себе треба комусь. Звичайно, і життя стало цікавішим, тому що кожен день піднімаєшся, переймаєшся турботами дітей, ходиш на вшпиньках, щоб не будити їх. Влаштовуєш їм сімейні праздники, різні свята. Свято, яке приурочили Всеукраїнському дню усиновлення, стало підсумком тренінгу для прийомних батьків. Такі навчання, де можна підвищити кваліфікацію у вихованні дітей, послухати психологів, юристів та інших фахівців, в області проводять періодично. Батьки потребують нової кваліфікації, особливо ті, які не мають досвіду виховання біологічних дітей, тому що не було в сім'ї дітей, а тут з'явилися прийомні. Та ще з таким складним життєвим досвідом, діти приходять різного віку. І тому потрібна була кваліфікована допомога психолога і щодо вікових особливостей дітей, що з дітьми відбувається на кожному етапі розвитку дитини. Сьогодні в області вже є 608 прийомних сімей та 37 будинків сімейного типу. А ось три державні інтернати припинили своє існування. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.